Час новин на телеканалі АТР 10 березня, 1107 день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман» у студії Скандер Маметов. Дивіться у цьому випуску. У Стамбулі розбився гвинтокрил. Є загиблі. Ільдара Дадіна затримали після чергового пікету. СБУ підозрює Савченко в співробітництві з Кремлем. Я не можу схвально поставитися до її перебування на цій території. У Стамбулі упав цивільний гелікоптер, п'ятеро пасажирів загинули. Свідки кажуть, до трагедії призвело зіткнення із телевізійною вежею в районі Бюкменче. Відомо, що на борту багатоцільового гелікоптера були чотири громадянина Росії. Гвинтокрил упав на одну з двох найважливіших автомагістралей Стамбулу, Є-5, що призвело до закриття транспортної артерії. Ільдар Дадін знову вийшов на поодинокий пікет. Він та опозиціонер Лев Пономарьов, змінюючи один одного, вимагали відставки керівника управління Федеральної служби виконання покарань у російському регіоні Карелії Олександра Тереха. Дадіна затримали поліцейські, бо він не надав на вимогу силовиків свої документи. Пізніше дружина Дадіна Анастасія Зотова привезла до відділку поліції паспорт чоловіка, після чого Ільдара Дадіна звільнили. Ільдар Дадін став першим засудженим за статтею про кількоразове порушення порядку організації або проведення пікетів. У грудні 2005 року його засудили до 3 років позбавлення волі, згодом покарання скоротили до 2,5. 22 лютого Верховний суд Росії звільнив Дадіна і визнав за ним право на реабілітацію. Вы должны озвучить, что я нарушил. Что я нарушил, и озвучить мои права. Не, сначала озвучьте, как положено, по 5-й статье Федерального закона полиции, озвучите, что я нарушил. Вы не озвучиваете мои права, не озвучиваете, что я нарушил. Нет. В машине, при задержании. Озвучьте, соблюдите закон. Федеральный закон полиции. Что я нарушил, озвучите. Озвучьте, что я нарушил. Не пойдемте, озвучьте, а вы что такое? Озвучьте, на каком основании меня задерживают. Озвучьте мои права, возникающие при моем задержании. Зачем? Нет, вы сначала озвучьте. Вы сначала, почему вы нарушаете, почему вы, будучи невластными полномочиями, нарушаете мои права? Озвучьте, на основании чего вы меня задерживаете. Озвучьте, на основании чего вы меня задерживаете. Озвучьте причину задержания. Присядьте, пожалуйста. Я его не знаю, мне вообще не показывают. Вы бандит занимающий. Дії Віктора Януковича призвели до однієї з найбільших криз в історії України – окупації Криму. Про це повідомив глава представництва Єврокомісії в Литві Арнольдас Працкевічус. Крім того, він повідомив, що 3 роки тому Євросоюз міг вести з Росією більш стратегічний діалог, аби запобігти анексії Криму. Президент Янукович намагався грати подвійну гру. Підігравав одночасно і Брюсселю, і Москві, намагався їх шантажувати, аби отримати вигоди з обох сторін. Він не відмовлявся ані від членства у Митному Союзі, ані від реформ, передбачених угодою про асоціацію. В результаті подвійної гри він поплатився не тільки президентством, але й затягнув Україну в одну з найбільших криз в її історії. Віктор Янукович, but also plunged the country in one of the biggest... І до новин з Криму. Екс-учасника громадської організації «Аскер» випустили з-під арешту. Армянський окупаційний міський суд випустив з-під арешту Сейд Ібраїма Зейтулаєва, оштрафувавши його на 5 тисяч рублів. Його ж звільнили з-під варти одразу у залі суду. 17 лютого ФСБ Росії в Криму повідомило про затримання учасника організації «Аскер» Сейд Ібраїма Зейтулаєва на адмінкордоні з Кримом. За інформацією кримських ЗМІ, Зейтулаєв буцімто розповів, як саме в організації здійснюють підготовку фахівців для проведення диверсійно-терористичних актів у Криму. Діана Басірова їхала на велосипеді, коли її збила полісменка.
Свідки трагедії розповіли подробиці. Вони підтвердили, що співробітниця поліції Нижньогірського району Вікторія Марченко Волошина була в нетверезому стані за кермом. На полісменку відкрили карну справу. Зараз триває досудове розслідування. Рідні вимагають справедливо покарати винуватицю смерті 18-річної Діани Басірової. Такий звук, як ворота наші, як будто б врізались. Ну, мужу говорю, поди посмотри, по-моєму, хтось в наші ворота врізався. Он выходит, стоит белая машина, развернута туда, к соседям, получается. Подбегает к машине, ну, и тут до этого мужчина, очевидец, подбежал. Он говорит, она пьяная, говорит, там, за рулем, там, говорит, такое перегарище, говорит. Очень хорошая девочка была, никогда никому плохого не делала. Доброжелательная, добрая, отзывчивая девочка была. Ну, конечно, очень жалко, что так оборвалась ее трагически жизнь. Мы требуем наказать их. Не простите им это. Одно дитё такое, взрослые родители, помогалось все время. И взять убить такое, если бы её видели, какая она красивая девочка. Возбуждено уголовное дело в отношении сотрудницы полиции. Она подозревается в совершении преступлений. По данным следствия, вечером 7 марта 2017 года сотрудница полиции, находясь в состоянии алкогольного опьянения, управляя автомобилем, передвигалась по автодороге Азовско-Нижнегорский, где, нарушив скоростной режим, совершила наезд на 18-летнюю местную жительницу, которая передвигалась на велосипеде в том же направлении. У селі Кирпічне обурені діями Кримської санепідемстанції. Нещодавно поблизу села працівники епідемстанції Білогірського району спалювали туші свиней, що були заражені чумою. Мешканці стверджують, що під час цих процедур не дотрималися норм безпеки і вважають, що знищення заражених тварин має відбуватися на спеціальних фермах, а не поблизу села та річки, що живить частину Білогірського району. І як нас увіряли, що там все за собою беруть, закопають, цього не відбувалося. Вот наши дети по той дороге мимо ходят в школу, в садик. Как оно там лежало, так оно лежит. Собаки со всей округи там, они все это растаскивают, все это скоро, не удивлюсь, если принесут даже всего. Там же должен быть бетон толщиной 20 сантиметров, чтобы в землю это не шло, потому что идет подземные воды на колодцы, люди травятся. Вот, вот это нас, конечно, бесит. Из этих сел, где там условия есть сжигать, привезли в село, где свиней не держат. Вся эта зараза разносится, ну, у меня нет слов, короче говоря. Никаких документов, которые бы подтвердили, что действительно выделена эта площадка вблизи нашего села для утилизации свинопоголовья больного. Нам никто не предоставил. То есть это все слова. Слова, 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 но действий никаких нет. Нардеп Надія Савченко в Службі безпеки України розповіла про свою поїздку у Донецьк. На більшість запитань відповідати відмовилася. Глава СБУ Василь Грицак повідомив, що поїздка Савченко на переговори з бойовиками так званих ДНР і ЛНР не була узгоджена із Службою безпеки. Зараз слідчі збирають матеріали і незабаром Савченко можуть оголосити підозру. Ніякої спецоперації, в крайньому разі, до якої могла бути причетна Служба безпеки, не було. Вона цю поїздку не погоджувала ні з ким з органів державної влади, в тому числі і з керівництвом спецслужби національної. Я більше скажу, я не можу схвально поставитися до її перебування на цій території. Я уявляю, якби хтось з наших бійців АТО просто поїхав туди, хлопців з Альфи або з інших їх добробатів, де їх би на шматки порізали там і залишили. Я ніколи не повірю, що перебуваючи там, що це було без благословіння різного роду кураторів, в тому числі на сході, не на сході, з нашого з території нашого східного сусіда, просто мовчачи з Москви. Арсен Жумаділов залишає пост глави Біляївської райдержадміністрації Одеської області. Планує повернутися у Кримсько-Татарський національний рух. Йому запропонували очолити секретаріат Меджлісу у Києві. Наприкінці серпня 2015-го він очолив Біляївський район. А в лютому цього року написав заяву за власним бажанням. Губернатор підписав, президент України теж підписав. Ценный опыт государственной службы на местах, когда в наши полномочия входили вопросы
буквальном смысле от ада я. То есть от жизнеобеспечения бюджетных учреждений. Это тот опыт, который, я думаю, что необходимо будет нам расширять в плане того, чтобы больше наших молодых ребят проходило такую школу и жизни, и науки. Як у Криму травили прибічників Євромайдану? Як активістів розганяли з пікетів? Та чому вони не можуть повернутися до Криму, доки півострів під окупацією? Правдиві історії трирічної давнини розповіли переселенці з анексованого Криму. Три роки тому кримський студент Руслан Нечипорук ініціював проведення акції на підтримку київського Євромайдану у Ялті. Вже за кілька днів йому та ще 17 студентам, які вийшли на пікет, почали надходити погрози. Сьогодні ці всі студенти, абсолютно всі, вимушені були виїхати з Ялти до материкової частини. Ми зіштовхнулися з тим, що нам почали погрожувати, нас відраховували з університету. Ми реально в своїй Ялті, в своїй рідній Ялті, улюбленій Ялті, боялись ходити по одному. Ще один прибічник євроінтеграції Володимир Чакригін розповів про таку ж акцію у одному з найпроросійських міст Криму – Севастополі. Просто люди не знали, були незнайомі і просто не було інформації, що щось буде відбуватись. Вже за декілька тижнів на нашій акції вже приходило до 50-100 людей і нас помітили проросійські сили. Вони почали приходити на наші акції навіть раніше за нас. Прибічники повернення у рідну гавань перекрикували проукраїнські лозунги, що лунали на акціях, а учасники цих зібрань отримували на горіхи. Вимушені переселенці згадують, як в Криму вбивали свободу слова. Коли прийшло майже 300 людей, простих жителів Ялти, заявити, що Крим – це Україна, і коли нас били ночні вовки, і коли вони палили прапори України, кримських татар, і звичайні бабусі падали перед ними на коліни і казали: «Хлопці, що ви робите? Не робіть цього!» Це було надзвичайно боляче. Послухати правдиві історії переселенців зібралися десятки слухачів. Наприкінці заходу гостям продемонстрували відеоматеріали. Це останні кадри, що активісти зафільмували в українському Криму у 2014-му. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Тоді ще було незрозуміло, і тоді нам здавалося, що це рух за європейські цінності, що це рух за гідність. А сьогодні ми вже розуміємо, що ми туди боролися з Російською Федерацією. Ми боролися зі спецслужбами, які той час працювали. Лідія Полянська, Едем Сейдалієв, Заман, АТР. Футбольний клуб «Таврія» починає своє переродження. У Херсоні відбувся футбольний турнір «Відкритий кубок Федерації футболу Автономної Республіки Крим». Сімферопольський футбольний клуб «Таврія» посів друге місце, обігравши Новокаховську «Енергію» і зігравши в нічию з Горностаєвським «Миром». Цим команда показала, що не маючи поки що статусу професійної, грає вже на рівні другої ліги. Поки ж «Таврія» включена до чемпіонату України серед аматорів. «Таврія» почала все з нуля. Поки у них небагато уболівальників, в основному це ті, хто переїхав з Криму на материкову Україну. Как услышала сегодня, что будет матч и будет играть наша «Таврия» Симферополь, поэтому я решила прийти и посмотреть, и поболеть. Как оказалось, в Херсоне несложно найти розу «Таврия» Симферополь. Вот я ее нашла очень быстро. Вот, и болею. Это новые, считаю, как бы ребята, молодые. Я им сразу сказала, что у нас в области три профессиональные команды. Ну, по каким-то причинам, вы туда не попали. А сейчас у вас есть шанс. И вот на этом турнире вот как раз мы все смотрим, ну и доказывайте. У нас команда собралась только новая. Мы новые люди приехали на просмотр, их просматривают. Ну, в каждом матче нам дается остановка на победу. Люди выходят, доказывают, завоевывают место, чтобы остаться в команде и доигрывать в чемпионате. И самое мы тут можем створить эти умовы, поднимать и развивать спорт до того уровня, чтобы разными дипломатичными и политическими шляхами
ця окупована територія найближчим часом повернулася в лоно України. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» з Софією Абляєвою менш ніж за 2 години. Будьте з ТР. Гарних вихідних.